Поминальна служба за Олександром Орляком відбулася в Тернопільському архікатедральному соборі. На неї прийшли родичі Олександра, його побратими та волонтери. Після служби на могилі Олександра Орляка відбулась панахида. З духами праведних помери, душу раба твого спасе упокой. Олександр Орляк був захисником Дивальцівського плацдарму, молодшим сержантом, командиром гармати 128-ї гірсько-піхотної бригади. Загинув 6 лютого 2015 року у бою поблизу Дебальцевого Донецької області, розповіла його мати Леся Орляк. Навіть не віриться, що вже минає 5 років відтоді, як втратила Сашка не тільки я, такого сина втратила Україна. Я вчора міркувала з того приводу, чи правильно я поступила, коли не заборонила сину йти на війну. А якби в квартирі була пожежа, яка мама могла би синові заборонити гасити пожежу в одній з кімнат, щоб полум'я не поширилося на всю квартиру? Ярослав Деревинський з Озерної, з Борівського району, каже, служив з Олександром майже рік. Дуже добрий, хороший хлопець. Я його сам лічно відправив додому. Діана Ярошенко, Марта Журавель. Новини на Суспільному. Тернопіль.